Пане Михайле, хочу розпочати все-таки із Одеси, із удару вчорашнього, тому що маємо, ну, такий певний прецедент. Мені здається, ми ще в етерах не обговорювали про ракети «Іскандер» із касетним боєзарядом. Що це за така історія? Зрозуміло, що росіяни, ну, цілеспрямовано цілились у місце, де було багато людей. Очевидно, це була така показова історія. Я думаю, що це ще десь можна пов'язати із 2 травня, яке зовсім на носі. Що це за така нова зброя, для чого розрахована і як будемо шукати варіанти, щоб вберегтись від неї? Ну, по-перше, касетна бойова частина – це зовсім не нова зброя. З самого початку «Іскандери» і «Точки У» вони мали і мають касетну бойову частину. Точно так і касетну бойову частину мають атакамці першого покоління, які є у нас на озброєнні. Касетні боєприпаси взагалі призначені для ураження цілей, ну, перш за все, живої сили, яка знаходиться без фортифікаційних споруд. І вони ефективні проти на відкритому просторі, оце найбільш ефективно. Це з військової точки зору, і використання касетних бойових частин у міській забудові є військовим злочином, і незважаючи на те, чи підписала конвенцію або не підписала та чи інша країна, це міжнародними організаціями визнається за військовий злочин. Маємо, на жаль, чимало жертв, і Одеса сьогодні продовжує оговтуватись. Ми ще будемо в етері говорити сьогодні про те, що відбувається сьогодні в Одесі. Там день жалоби. Ми також, звісно, висловлюємо співчуття родинам загиблих. Тим часом Харків також продовжують росіяни обстрілювати безкінечно, але все частіше туди прилітають авіабомби. І чи можна це пов'язати, зокрема, з тим, що там, ну, кордон, що це таке коротке плече підльоту? На жаль, з Харковом історія дуже сумна, тому що там росіяни використовують буквально всі засоби, які можуть, тому що там до кордону всього 35-40 кілометрів. Для сучасних вогневих засобів це фактично поряд. Тому перехопити ППО, навіть якщо ППО ешелоновано, ну, це практично неможливо. Дуже невеликий час реакції, тому це для росіян фактично як полігон. Вони пускають свої ракети і будь-що, як в полігонних умовах. Тобто, знаючи, що відплати не буде, і ці ракети, куди направлені, туди вони і впадуть. Пане Михайле, багато дуже росіяни запускають свої хіпсо, і, власне, зрозуміло, що західні аналітики намагаються розібратися, де росіяни можуть вдарити, де можуть готувати новий свій наступ. Харків, наскільки сьогодні для росіян пріоритет в контексті окупації цього обласного центру українського? Наскільки у них вистачає сьогодні сил і ресурсів навіть для того, аби подумати про похід на Харків? Ну, розумієте, вуличні бої – це дуже затратно в плані особового складу. Ми бачили Маріуполь, ми бачили Бахмут, де втрати росіян просто величезні. А промисловий Харків з метро, з великої кількості підземних бункерів, більше, ніж на Азовсталі, або більше, ніж в інших містах. Для росіян це, тим більше, що там і багатько нашого війська знаходиться. Тому прямий лобовий штурм Харкова, він, ну, практично виключен. Це потрібно бути самогубцем, щоб піти на нього. Очевидно, що росіяни можуть спробувати чисто теоретично зробити напівоточення, тобто почати активні бойові дії на північ і на південь від Харкова для того, щоб зробити таке напівоточення, при якому ми самостійно, українська армія самостійно вийде з Харкова. Це такий варіант, який має не нульову вирогідність виконання, але, знову ж таки, для цього їм буде потрібно більше війська, ніж є у них зараз, ніж є сконцентровано в прикордонних областях. Речники повідомляють, що якщо останніми тижнями вони констатували, що на Куп'янському напрямку ситуація стабільна, то зараз вони фіксують певну активізацію ворога.
Ну, Куп'янський напрямок, ну, активізація зараз йде повсюду. То це не означає, що ну саме тут буде нанесений основний удар. Тактика росіян, вона відома ще з часів Другої світової війни. Це нанесення декількох одночасних ударів на багатьох напрямках. І той напрямок, який де вони зможуть проламати оборони, то вони кидають всі резерви, які є навіть з інших напрямків. Тому говорити про те, що Харківщина або Донеччина, або ну я не знаю, Часів Яр є основним напрямком, я би не став, тому що я думаю, що навіть російський генштаб має деякі плани, але який план буде реалізований, покаже тільки час. Ну, ми зараз будемо говорити з вами про Донеччину, але я ще про Сумщину хочу запитати, тому що цей регіон також озвучується як один із потенційно можливих напрямків засилля там ДРГ. Направду, вчора з речником Держприкордонслужби розмовляли також, він каже, що ну, враховуючи, що це прикордоння, їхні ДРГ намагаються працювати все активніше і активніше, ми, звісно, даємо їм відпір, але водночас також Сумщина досить серйозно знаходиться під обстрілами. Сумщина як напрямок? Абсолютно безперспективний. Сумщина має якесь військове значення, тільки якщо росіяни намагаються будуть просуватися до Києва. Зараз вони діють в рамках озвученого Путіним так званого санітарного кордону, санітарної території. Тобто вони намагаються вибити наших військових з приблизно 20-кілометрової зони для того, щоб нібито з неї не обстрілювали прикордонні російські міста. І в рамках цього вони знищують інфраструктуру, те, що їм може здаватися, що там можуть знаходитися українські війська. Власне, про наступ навіть рівня там 22-го року, ну, я не знаю, таких маркерів немає, і навряд чи росіяни вирішаться, тому що, ну, візьмуть умовно Суми, далі що? Далі потрібно, ну, це, ну, просто путь в нікуди. Ну, тоді давайте говорити, зокрема, про Часів Яр, про Бахмутський напрямок, потім поговоримо і про Авдіївський також, тому що на Часів Яр росіяни пруть досить активно і, зокрема, мають певні успіхи загалом по східній дузі, але Часів Яр намагаються оточити, взяти в Ліщата, про це каже також речник офіційний цього напрямку. Це, в принципі, така, ну, стала їхня практика намагатися обходити із флангів для того, щоб зажати у кільце. Ми пам'ятаємо, як вони рухались по Бахмуту. Пам'ятаємо, як планували це зробити з Авдіївкою. Часів Яр, висота і загалом, яка ситуація, як вимальовується вам з військової точки зору? Ситуація там дуже важка і вона тримається, сам Часів Яр тримається тільки завдяки, що там знаходяться дуже мотивовані бригади Збройних сил України, які, ну, наносять росіянам дуже потужне таке ураження, і тому вони не мають можливості наступати в лоб. Звісно, вони починають, я вже говорив, що до Харкова, повторюю, що вони ту саму тактику використовують, намагаються обійти з півдня, з півночі, але це все залежить зараз від того, які фортифікаційні споруди ми встигли забудувати за цей місяць, за ті декілька тижнів, і від цього буде залежати, скільки протримається Часів Яр. А які, пане Михайле, ми встигли набудувати? А є друга лінія оборони, яка знаходиться, ну, чуть далі. Я ж не планую розповідати військові Розумію. Таємниці для росіян. Там скажіть є просто, що вони є. Потужні, ні, там є. Ну, наскільки це можливо, були ці фортифікаційні споруди, де можливо тримати. Але це, звісно, не панацея. Перед Очеретинами теж були фортифікаційні споруди, але вони є. Ну, от, власне, Очеретине. Ми багато говорили про стратегічність цього населеного пункту, ну, і загалом від декількох ще сіл нам довелося, силам оборони довелося відступити на трохи інші рубежі. Як відбуваються бойові дії там, от, наскільки вам зрозуміла тактика росіян, і як вам видається, чи реальною сьогодні є загроза окупації Покровська, до прикладу?
Абсолютно нереальна тактика росіян, вона незмінна. Вони змогли завдяки певним моментам просунутись в очеретиному і зараз кидають всі можливі резерви, навіть тих, яких у них немає. Вони перекидують навіть з Сумщини, навіть з Білгородщини для того, щоб просунутися як можна далі. А для нашого командування очевидно, що прийдеться відходити на другу лінію. Друга лінія – це Новосілівка-1, і там є декілька населених пунктів, де можна притримати росіян. І зараз, як я розумію, йдуть ар'єргардні бої для того, щоб підвести угруповання з найменшими втратами. Але це, крім того, що це військове рішення, це і політичне рішення. Тому що для цього прийдеться здати декілька опорних пунктів, і чи буде це, так знаєте, в суспільстві знову ж таки вкинуто і підсилено російськими ІПСО, це величезне питання, але з військової точки зору потрібно переходити на другу лінію оборони і становитись у глуху оборону. Це просування росіян по східній дузі фронту, скажіть, зрозуміло, що воно стало можливим, зокрема, через перше, брак боєприпасів, але, по-друге, очевидно, і через брак людей. Про це говорять також речники військові, які доєднуються безпосередньо із фронту. Як швидко ми зможемо вирішити першу і другу проблеми для того, щоб зупинити ворога і стабілізувати ситуацію зараз по лінії бойового зіткнення? Американська зброя вже пішла, я маю на увазі, перш за все, снаряди. Вони вже пішли не так, як хотілося б нам. А по-друге, кількість особового складу, вона нічого не вирішить, тому що дуже часто для того, щоб триматись, потрібно ще певні базові військові навички і певна мотивація. Тому, тобто бригада, яка з немотивованих людей, вона може, як ми побачили на Очеретиному, може бути різні моменти. І якщо говорити про запуск закону про мобілізацію, це не означає, що там, я думаю, там 18 травня, 19 травня у нас в розпорядженні Генерального штабу з'являться 200 тисяч людей. Їх потрібно зібрати, їх потрібно навчити якусь базову хоча б військову підготовку, якусь, знаєте, і для того, щоб тому ось цей період, він дуже важливий, нам прийдеться воювати тим, чим є. Далі запрацює вже чеська ініціатива по артилерійським снарядам, далі підуть на фронт новітні, ну, а не новітні, ну, от я маю на увазі ці пакети військової допомоги, про які говорять зараз британці, балтійці, бельгійці, ну, тобто багато німці. Ось ці пакети, вони не працюють, що сьогодні заявили, що вони нам передають 18 самоходок, вони завтра не з'являться, вони з'являться через 10 днів, через 2 тижні. Оцей період, 2 тижні, це потрібно, це дуже важко буде і дуже, я думаю, що військовим все ж таки прийдеться піти на такі непопулярні міри, і все ж таки лінія фронту буде відкочуватись, але наскільки буде відкочуватись, це ну, поки що величезне питання, там, як я бачу. Ви кажете, пане Михайле, що американська зброя пішла не так, як нам було того потрібно. Ви маєте на увазі часовий проміжок і оцих півроку, які ми чекали цієї допомоги? Навіть зараз я говорю про логістичний люфт. Тобто американці зі своєю військової машини, вони можуть передати все за тиждень. Але наші залізниці, наші можливості цю зброю десь зберігати. Ми не можемо навіть 100 хамві там в одному місці зібрати, тому що прилетить російська ракета. Ми вимушені ці бойові машини там по 5, 10, по 20 передавати, перекидувати. І плюс це логістика, я маю на увазі перш за все залізниця. Ми бачимо кожної ночі практично удари, крім ударів по електропідстанціям, б'ють також по залізниці. Ми пам'ятаємо удар по, наприклад, по Дніпру, а по базовим таким залізничним станціям прилітає практично кожного дня те, що навіть вже не попадає у зведення Генерального штабу.
Тому росіяни це теж розуміють, що зараз важливо, щоб чим швидше ця зброя з'явиться, чим їм буде важче на фронті. Ну, але дивіться, за такам саме, до прикладу, яка була історія, як писала західна преса, про те, що їх таємно передали Україні ще в березні, а оголосили уже аж коли через Конгрес законопроект провели, коли Байден підписав. Така історія, можливо, вона теж тут доцільна? Ні, абсолютно точно, що є поставки, які пішли до офіційного, але з атакамцями це просто ніхто не говорив голос. В навколо військові тусовці всі буквально знали, що ці ракети вже є, але, розумієте, війна і ніхто не буде. Це американські ЗМІ можуть собі дозволити говорити все, що завгодно, тому що фактично це не їх війна. А будь-хто на території України такого говорити не буде і не може. Тому така ситуація, вона є і буде, але знову ж таки ми повинні розуміти, що американська демократія працює зовсім по-іншому. І ці атакамси були за рахунок залишків 23-го року. І вони розподіляли ці фонди особисто президентом Сполучених Штатів. І він міг про це не говорити офіційно. А те, що йде через Конгрес, те, що йде офіційно, воно зобов'язане говорити про це плательщикам налогів Сполучених Штатів. Вони повинні знати, куди йдуть їх кошти. Це не пострадянська країна, де ми не знаємо, куди йде бюджет. Там всі до цента, до долара, в будь-який момент може знати будь-який виборець, куди ці гроші пішли. Тому для американців, до речі, важливо, щоб ефективно використовуватися зброя. Тому що виборці питають, ми вкладаємо стільки коштів, наша держава вкладає, а куди? Куди і як це використовувати? Скажімо, пане Михайле, що вже свого часу і західна преса, в тому числі, і про західні політики тиснули на Україну з пришвидшенням контрнаступу. Пам'ятаєте, якого шуму було придано тій нашій наступальній операції? Власне, пам'ятаємо, чим завершилось. Але я хочу запитати все-таки про атакамси, та і не тільки. Туди в додаток і Штормшедо, і Скальпи, та Італія доєдналася також і до Франції, і до Великої Британії. Так я от до чого. Крим – новий сезон, нова зброя. Між цим усім знак дорівнює? Абсолютно точно, тому що зараз стратегічне завдання – це знищити Керченський мост. А знищити Керченський мост без ізоляції окупованого Криму, ізоляції з військової точки зору, тобто знищення... Він же зараз грає, пане Михайле, вибачте, я одразу додам, але ж кажуть, що зараз він грає, Кримський міст, що він зараз грає більше політичну роль, аніж військову, тому що вони не таку кількість всього зараз можуть перевозити цією логістичною артерією. Плюс вони вже майже фінішували там з будівництвом тієї залізниці, і логістика їм дозволяє трохи по-іншому. Чи ні? Чи все-таки це військово? Розумієте, тут ще один момент, про який мало хто говорить в голос, це те, що крім Криму, у нас фактично використовувати ці атакамці і нікуди. Тому що неофіційно американська адміністрація все ж таки забороняє удари навіть там по Ростову або якомусь там російському місту. І тому іншого виходу, є можливості ударити по окупованим територіям Донецької, Луганської області. Але це буде тільки військова частина і не можна показати. Ударили по заводу номер 100 в Луганську, далі що? Ударили в Донецьку там по заводу Топаз. Все. Чекайте, в Криму 200 військових баз, як мінімум. А військові бази, це, знаєте, враховуючи потенціал росіян, один Штормшедо і один Атакамс, він не зробить погоди. Крім того, ми з вами вже говорили, що знищення мосту буде таким, якщо це буде, а колись це буде таким сигналом і таким, знаєте, для західного людей, які голосують для західного виборця, це такий маркер, що зброя ця працює, незважаючи на те, що військової точки зору він не має особливого такого значення, але психологічно
І таким медійно це дуже, дуже важлива ціль. Я думаю, що і в цьому напрямку працюють наші військові. Але, власне, кажуть росіяни, що у них ППО спрацьовує, вони там і заявляють про збиття ракет атакам, звісно, і Джанкойський аеродром, ось знову зараз була атака, плюс детонує щось там. Ну, такий сезон бавовни, він в Криму розпочинається гарячий, а по Російській Федерації, власне, по їхнім тилам працює геть інша зброя, я так розумію, ставка на дрони. Вже, до прикладу, там є історія з військовим аеродромом на Кубані. Ну і, в принципі, кажуть, що безпечних регіонів Російської Федерації вже катма. Так, так. Єдина наша проблема – це масштабувати виробництво цих дронів. Поки що вони не в тому, не в той кількості, які дозволить зробити якісь серйозні наслідки. Але якщо дивитись по НПЗ, то 5-6% виробництва бензину за такі кошти – це дуже, дуже класний результат. Спасибі величезне вам, пане Михайле, за те, що ви доєдналися. Дякую за коментарі. Михайло Жирухов, історик, військовий експерт, був нашим гостем сьогодні. Дякую дуже.